Чергове засідання виконавчого комітету пройшло без ексесів. На порядок денний було винесено 46 питань. Затвердили перелік проєктів громадського бюджету на 2020 рік. 42 проєкти подали білоцерківці, 25 з них були допущені до голосування. Ознайомитись детально з усіма проєктами можна на сайті Білоцерківської міської ради. Кожен мешканець міста має право проголосувати за 3 великих та 3 малих проєкти та долучитись таким чином до розвитку благоустрою міста. Про мережу закладів освіти міста на 2019-2020 навчальний рік та про зміни, які відбудуться в системі, детально доповів Юрій Петрик. Відповідно до закону про освіту, який вступив у силу у 2017 році, по перехідних положеннях за 5 років ми повинні сформувати нову мережу закладів освіти, де початкову освіту будуть надавати виключно початкові школи, базову освіту надаватимуть гімназії, і профільну освіту будуть надавати або академічні, або професійні ліцеї. Тому на початок 2020 року, тобто до кінця грудня 2020 року, ми таку мережу маємо сформувати. При формуванні цієї мережі однозначно буде враховуватися і те, щоб заклади дошкільні, щоб перші класи шкіл були виведені із закладів дошкільної освіти. Тому що в нас одночасно вони є і учнями, і вихованцями, що є не зовсім правильно. Членами виконавчого комітету було прийнято рішення щодо організації харчування дітей у закладах дошкільної і середньої освіти комунальної власності. Так, вартість залишається, як і у минулому році. Школи – 18 гривень на день, дитячі садки – 30 гривень та садки санаторного типу – 32 гривні. І затвердили пільгову категорію дітей, які харчуються за рахунок міського бюджету. Діти постраждалі внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Внесено зміни до порядку надання часткової компенсації вартості придбаних медичних виробів та медичних засобів. Також під час засідання було розглянуто ряд інших питань, з яких було прийнято відповідні рішення.